Українці нехтують комендантською годиною, масово почастішали випадки порушень. Щоночі лише у столиці поліцейські фіксують до півсотні таких випадків. Здається, люди не усвідомлюють усю серйозність ситуації. У нічне патрулювання разом із копами поїхали й наші журналісти. На годиннику близько півночі патрульні зупиняють першого порушника. Чоловік мчить на електросамокаті з роботи. Не встиг до комендантської. Розраховуйте. Патрулюємо далі. Поліцейські зупиняють авто. Таксист виконує, як сам запевняє, останнє замовлення. Встигли? А коли ви таксі не викликали? Таксі, як з'ясувалося, жінка викликала вже після початку комендантської години. І навіть, каже, сама здивувалася, що знайшлась автівка. Патрульні просять водія припаркувати авто на сусідній вулиці і піти до укриття до 5-ї ранку. То паркуйтеся десь. На центральних вулицях. Ще одне авто, яке мчить нічною вулицею. Патрульні перевіряють документи, запитують пароль. Що тут зафіксували, так? Та нічого, тут патрульна поліція і військовослужбовець. Вони мають право рухатись під час комендантського? Так, вони мають. У них є пароль і відповідні документи службові. Повертаються додому до місця проживання. Їдемо далі. Зауважують ось цю компанію, якій, здається, байдуже на комендантську годину. Що порушує комендантську годину? Ми можемо зараз немає повітряної тривоги. Втім, після 20 хвилин спротиву і словесної перепалки порушники все ж ідуть до укриття. На годиннику вже далеко за північ. Бульваром спокійно собі прогулюється ось цей чоловік. Зміст в кармані. Рюкзака закладаємо на правий карман, телефон. Більше нічого нема. Чоловік на підпитку розповідає, нібито не встиг до початку комендантської години. Його затримали патрульні і привезли у військкомат. Там вручили повістку, а далі довга історія про те, як його прогнали з установи буцімто додому. У мене є квас, у мене є черешня. Я сів на сходах і почав їх їсти. Сказав, говорить, от цього тут не дозволено, так не вийде. Відійди. Говорю, куди? Ну, я встав і пішов в сторону дому. Якось так. А у патрульних виникли підозри, що ви у стані алкогольного сп'яніння. Де ви випивали? А я зараз в стані алкогольного сп'яніння. У відповідь на намагання патрульних провести профілактичну бесіду чоловік починає блазнювати. У мене слабка печінка, у мене, в принципі, такий запах завжди. Станцювати вам чи що? Поведінка ще не відповідає обстановці. Я кажу, що ви до початку комендантської години вже були вдома, а не знаходилися на вулиці. Зараз ми тут з вами не спілкувалися. Тобто я ще зустріну 5 таких, як ви. Не зустрічайте, йдіть у підземний перехід, відпочивайте собі до 5 ранку. Я 5 ранку хочу відпочивати, я хочу додому, до праці. Щоденно патрульні зупиняють не менше десятка порушників. І щодня, кажуть, ситуація стає гіршою. Не всі розуміють серйозність ситуації. Ще є блокпости, що для цього поліція, щоб контролювати. Не всі адекватно реагують на звернення, на перевірку, на поверхневу перевірку. На виявлення фотографій, це все ж робиться для виявлення людей, які можуть бути потенційно причетні до ДРГ. Крім того, поки немає закону, який передбачав би покарання за порушення комендантської години. Відтак патрульні здебільшого обмежуються роз'ясненням. Все, що ми можемо зробити, це якщо людина відмовляється, агресує, не хоче показувати документи, тоді ми можемо скласти на неї протокол за статтею 175. Це, звісно, непокора законній вимозі працівнику поліції. Також, якщо людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, ми також можемо на неї скласти постанову за статтею 178. До слова, днями у Раді зареєстрували законопроект, який запроваджує штрафи для порушників комендантської години під час воєнного стану від 510 до 850 гривень. У разі повторного порушення сума зросте до 3,5 тисяч гривень. Нехтування комендантською годиною може вдарити не лише по гаманцю. Один такий випадок стався у Броварах кілька тижнів тому. Місцевий добровольчий територіальний батальйон змушений був відкрити вогонь. Порушник комендантської години, побачивши патруль, спробував накивати п'ятами. Один з представників батальйону вистрілив у його бік із автомата та поцілив у ногу. Ксенія Павлишин, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ», «Марафон», «Єдині новини».